злагоджена структура, підрозділи якої розташовані як на території міста Сар, так і на території населених пунктів нашого району. Багато людей знають, що лісівники тісно співпрацюють з населенням та органами місцевого самоврядування, допомагають у вирішенні багатьох соціальних та особистих питань. Наші працівники входять до складу місцевих рад, тому зсередини знають проблеми та потреби кожної громади та наших односельців. Покращення добробуту громадян, збільшення лісистості регіону, забезпечення невиснажливого, невичерпного лісокористування, наповнення бюджетів – основні правила нашої діяльності. У період виборів 2020 року ми об'єдналися разом з командою однодумців єдиної політичної партії «Сила і чин». Йдемо кандидатами в депутати до Рівненської обласної ради, Сарненської районної та міської ради. Це люди з різних сфер життєдіяльності. Це люди молоді та з досвідом. Це люди з юнацьким запалом та люди, які на практиці можуть вирішити ту чи іншу проблему. Це люди, які дійсно заслуговують представляти інтереси наших громадян. Поєднання молодості та досвіду дасть поштовх для розбудови наших громад. Як працівник лісового господарства підтримую кандидата в депутати до Сарненської районної ради Легкобита Олега Володимировича. Знаю його як людину порядну, фахівця своєї справи, людину надійну і людину відповідальну у всіх своїх поступках. Тому він не підведе.